«Тепла іграшка надії». Акцію з такою назвою організували в обласному центрі зайнятості. Його працівники шили іграшки з фетру, які потім продадуть на ярмарку. Зароблене передадуть благодійному фонду «Стопрак», що опікується онкохворими дітками. Долучитись до акції можна, пошивши іграшки і принесши нам їх на ярмарку, купивши іграшки або ось так, як сьогодні, організувавши майстер-клас в себе в колективі. По-перше, це цікаво для людей, тому що вони чимось займаються, і це лише одна година часу, але вони насправді дуже велику справу роблять і допомагають. Акція на Волині відбувається 5-й рік поспіль. Колектив центру зайнятості долучився до неї вперше, але впевнений, що не востаннє. Дуже мені подобається ця справа. Давно не брала голку в руки. От, і думаю, що щось вийде цікаве і гарне. Хочу прикрасити бісеру і зробити таку стрічечку пришити для того, щоб іграшка була на ялинку. Серце завжди популярна іграшка, бо це кохання, це життя і саме червоне серце. До акції долучилося понад 40 працівників Волинського обласного центру зайнятості. Вони пошили кілька десятків ялинкових іграшок із фетру. Це потрібно, тому що наскільки людина зріла, наскільки вона може надавати благодійність. От ми сьогодні такий невеличкий внесок, але хочемо зробити дуже-дуже добру справу. Благодійний ярмарок відбудеться 15 грудня у ТРЦ «Порт-Сіті». Кожен охочий зможе придбати ялинкову прикрасу і допомогти діткам.